А з другої сторони, ми можемо їхати вже померти. І ми знаємо, що ми комусь матері, дочці, жінці можемо привезти живого або мертвого. І ми не дивилися, там обстріли, не обстріли. Їде транспорт, не їде. Транспорт, як кажуть, тричі по дереву, транспорт нас ніколи не підвів. Хоча він на чесному слові працював, але не підвів. Ні одного ми бійця, якого ми живого брали, ми ні одного не втрапили в машину. Хоча ми не медики. Я особисто за освітою вчитель. У нас є вчителі, водії, тислярі, слісарі. У нас тільки є три фельдшери, які мають медичну освіту. Із них два фельдшера, вони майже не покидали, тому що дуже багато майна, всього цим потрібно справлятися. І тут лише один фельдшер, це один із кіборгів, який був, який реально рятував там, непосередньо в аеропорту, рятував живого. Те саме у нас було в Дебальцево, заїхали хлопці, один із них ферм, а другий якби безробітна людина, хлопець, який взагалі в армії. Він став на ходу капельниць, він робив дренажі, він бінкував все, він теж вивіз усіх живих. Це наша робота, кажуть, тяжко, будь-яка робота тяжка. А хіба